Жорстока розправа та алкогольне кермування. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Трагічний вогонь. У місті Підгородня Дніпровського району сталася пожежа. На місці надзвичайники встановили – пожежа виникла у кімнаті житлового будинку на території приватного домоволодіння. Вогнем знищено 8 квадратів домашнього майна. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили чоловіка без ознак життя. Наразі його особисті дані встановлюються. Підступний відбійник. У Павлограді на вулиці Дніпровській сталося ДТП. На місці події рятувальники встановили, водій легкового автомобіля ЗАЗ «Славута» не впорався із керуванням та допустив зіткнення транспортного засобу з дорожнім відбійником. Після цього автівка перекинулась на бік. Внаслідок ДТП травмувалось троє чоловіків – 21-річний водій та два 18-річні пасажири. Лікарі госпіталізували постраждалих. На місці події вогнеборці виконали комплекс заходів по запобіганню виникнення пожежі. Жорстока розправа. На Дніпропетровщині за жорстоке вбивство дружин поліцейські затримали 24-річного чоловіка. Нападник завдав жінці декілька ножових поранень у груди. Потім зачинився у будинку та погрожував вчинити суїцид. Після 4 годин перемовин за участі психолога та співробітників спецпідрозділу «Корт» підозрюваного вдалося затримати. Він був у стані алкогольного сп'яніння. Слідче управління поліції повідомили йому про підозру у умисному вбивстві. Телефонний шахрай. У Марганці біля торговельних кіосків затримали телефонного шахрая. Підозрюваний скористався довірою знайомого та попросив мобільний телефон, щоб подзвонити. Коли телефон опинився у його руках, чоловік заволодів ним та втік з місця події. Правоохоронці встановили особу шахрая. Ним виявився 35-річний місцевий житель. Чоловіка затримали та повідомили йому про підозру у шахрайстві. Алкогольне кермування. У Самарському районі Дніпра сталося ДТП. Водій автомобіля ЗАЗ зіткнувся з автомобілем, водій якого рухався у зустрічному напрямку. У результаті машини отримали механічні ушкодження. На щастя, люди не постраждали. Під час спілкування з водієм ЗАЗ патрульні помітили у чоловіка ознаки сильного алкогольного сп'яніння. Результат драгера був вражаючим – 3,82 проміли алкоголю у крові кермувальника ЗАЗ. На нього поліцейські склали протоколи та відсторонили від керування авто. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе.